Вояки вперше відпрацьовують евакуацію поранених без посадки повітряного судна з людиною. До цього використовували виключно манекени. Гелікоптер, який раніше належав цивільним рятувальникам, передали військовій частині кілька місяців тому. Тепер армійці випробовують його у виконанні різних завдань. Військова частина, яка має на озброєння вертольоти такого типу, є тільки в морській авіації. У складі бригади працює спеціальний парашутно-десантний загін. Саме його бійці мають першими прийти на допомогу постраждалим. Наш підрозділ доставляється парашутним або безпарашутним, або евакуаційними пристроями, способами, різними способами, надають допомогу потерпілому, готують площадку до евакуації, якщо не можна повітряне судно посадковим способом зробити евакуацію, то евакуація проводиться за допомогою спускових пристроїв. Підготувати таких фахівців – справа не одного року. Адже вони мають вміти стрибати з парашутом, працювати як водолази та виживати у складних умовах. До того ж, повинні знати, як надати першу допомогу. На борту, в залежності від ситуації, яка там ситуація, бувають різні переломи, там, кровотечі, зупинити кровотечу. Якщо перелом, наложити шину. Завдання пілотів – як найшвидше доправити пораненого до медичного закладу. Цього разу навчання відбулися успішно. Умовного постраждалого доправили з Очакова до Миколаєва і передали медикам польового шпиталю. Сніжана Юрієва, Михайло Скляренко, Миколаївська область, 5 канал.